Тривають роботи по проєкту будівництва сухого сховища відпрацьованого ядерного палива «Свяп-2». Основні заходи в поточний час відбуваються на будівлі установки з підготовки відпрацьованого палива до зберігання. Зокрема, розвантаження обладнання та матеріалів, подачі обладнання в зону монтажу, прокладка кабелів, роботи з модифікації електричної та механічної частин мостових кранів, електромонтажні роботи з модифікації захисного люку, монтаж основного технологічного обладнання. Також на об'єкті виконувались монтаж обладнання фізичного захисту об'єкта, комплектація виконавчої здавальної документації для здачі відповідних етапів згідно з контрактом, розробка програм випробування технологічних вузлів і систем, розробка програми навчання персоналу Чорнобильської АЕС, проведення теоретичного навчання персоналу. Генеральним підрядником проєкту є компанія «Холтик». Роботи на майданчику виконують залучені «Холтиксу» підрядні організації ЮТЕМ, УТБ, ЗЕМ, ЕПІ, БЕМ, Крансервіс, кондиціонер. Усього в роботах було задіяно 305 осіб. Для виконання завдань на майданчику використовувалися також 4 одиниці вантажної, землерійної та вантажопідйомної техніки.